Навіть мале коло людей здатне на великі справи. У цьому переконані працівники одного з дитсадків Довгинцівського району. Тут у будні з самого ранку кипить робота. Раніше справою колективу було виховання маленьких криворіжців. Наразі все по-іншому. З другого тижня війни 30 працівників дитсадка долучились до волонтерської місії. Ми почали плести сітки спочатку, дуже відгукнулися батьки і приносили нам і сітки, і тканину для цього. І самі вихователі, і помічники вихователі, ну всі працівники теж приносили матеріал. В квітні-травні ми почали робити, виготовляти ось такі обереги і наповнювати їх різною травичкою, такою сушеною, м'ята, меліса, ну різна травичка, ромашка, яка діє заспокійливо. І прикріпляти до нього такі невеличкі як побажання, що все буде Україна, повертайтеся живими, разом до перемоги, хай Господь вас береже, щоб нашим воїнам-захисникам хоч трішечки передати спокій наш. Підтримати дух воїнів покликані ось ці янголята. Працівники дитсадка використовують для оберегів прості матеріали – тканину білого або патріотичних кольорів. Прикрашають їх на власний смак. Аби рукотворний привіт з рідного міста і оберігав, і милував око криворізьких бійців. Коли ми робимо цих янголят, ми вкладаємо в них своє бажання, щоб наші солдати розуміли, що ми за них переживаємо, піклуємося і хочемо їм допомогти тим, чим ми на даний момент можемо. Янголи, вони завжди були оберегами, і ми таким методом, роблячи такі янголи, і передаючи їх нашим солдатам, хочемо їм донести, що янголи біля них, вони охороняють їх, і ми обов'язково переможемо. Піклуючись про затишок та сон українських воїнів, майстрині дитсадка виготовляють подушки на замовлення військових. В основному заказують такі подушечки, кругленькі, більш такі, наче длинненькі. Ну, є такі, що питають у такі побільші подушечки. Сюди всередину ми вкладаємо щось м'якеньке. Якісь світерочки, там, попри, якісь, може, міхові вироби приносять, і шапочки, і курточки. Ми їх розпарюємо і потім влажуємо сюди, зашиваємо. Ну, якби нічого такого складного нема. Ну, і теж любов сюди свою, теж переживаємо, щоб скоріше була перемога. І ми знаємо, що перемога буде. Колектив іншого дитсадка району теж нині на волонтерській прямій. Як і в усіх освітніх закладах, почали з плетіння маскувальних сіток. Згодом виникла потреба в роботі гуманітарного спрямування. Збираємо посуд для наших чоловіків, так як ми жінки розуміємо, що чоловіки повинні бути здорові, ситі. А зараз ми допомагаємо ще білизною для наших чоловіків. А також на початку ми починали допомагати плетенням сіток для захисту, щоб вони нас захищають, ми їх захищаємо. А також ми допомагали гуманітарною допомогою, як засобами особистої гігієни, бо це дуже важливо. А також допомагали, якщо там, якимись харчами, ну, тобто все, що жінка вважає за потрібне. У своєму закладі освітяни організували пункт збору речей. Тут же принесений городянами одяг фасують та відправляють переселенцям, що зупинилися в Кривоморозі. Освітяни кажуть, прагнуть допомагати усім, хто цього потребує. Так відчувають причетність до спільної роботи на перемогу. Ми робили обереги на бронежилети хлопцям, потім також різні на рукавники, а зараз ми перейшли на ляльки-мотанки. І зараз ми готуємося до Дня Державності України, всі вже знають, що скоро він буде. І для цього ми готуємо подарунки для наших діток, діток, які приїхали до нашого міста, а також готуємо подарунки для наших військових, їм дуже буде приємності. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.